Як створити меми, використовуючи ChatGPT? GPT, як почитати останні новини, використовуючи той же ChatGPT? створити інвестиційний портфель, знайти купони на знижку, побудувати в маркетингу або sales воронку і порахувати, скільки буде коштувати біткоін через рік, два, три або ще більше. Про це і навіть більше ми з вами розберемо в цьому відео в продовженні відео про плагіни для чату GPT. Буквально за пару днів ми з вами набрали 200 лайків і ось друга частина. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим і цифровим радником і. Батьок в багатьох моїх портфельних компаніях ми використовуємо штучний інтелект, а в Університеті Learn Global ми навчаємо, як використовувати новітні технології в е, нашому світі та ну, інтернеті нового покоління Web3. Тому давайте поїхали розбирати, як можна використовувати чат GPT, щоб, наприклад, не знаю, намалювати маск якийсь. Ну, Тут, звичайно, в нього таке вийшлося, але якщо його трохи попросити, то він вміє пробити. Меммасики, використовуючи спеціальний плагін, який називається Mem Creator. Я думаю, ви вже знаєте, як його встановити і зможете знайти. А, і тепер я йому написав Створи мем, ну, наприклад, ти хочеш вивчити нові титулові, але не навчаєшся в Львові Глобал. Ну, в такому випадку ось раз, ось два. мемасики, я йому написав, що це не... вони не красиві. На тобі оттакий меммасик. Якщо і цей не красивий, то на натобі такий прям. Тобто можна його просити, можна йому записати той мем, який ви хочете як зробити, в якому стилі, і деколи в нього виходить досить цікаві і прикольні картиночки. Це є перший наш сьогоднішній плагін, а ми приступаємо до наступного. А наступний це у нас плагін, який називається Полігон. Його також можемо встановити в нашому магазині плагінів. І, наприклад, я його попросив технічний аналіз для біткої. Нічого не писав, просто технічний аналіз І він зразу мені порахував різні е, рівні, основні е, максимальну ціну, мінімальну ціну відкриття, де там можуть бути точки е, супротиву або підтримки. І таким чином це все, все, як бачите, розписав, підібрав. Ну а далі я його попросив, а тепер мені спрогнозує. Використовуючи певну математичну модель, скільки може коштувати біткоїн через наступних там, 12 місяців. І бачите, він одну модель використав, порахував і написав, що біткоін буде коштувати 2000 доларів, тому що він кожен день падає на 70 доларів. Ну, не сильно я вірю в таку історію. Попросив його далі, інше, щоб написати і використовуючи іншу модель на наступні 5 років. І він мені написав повністю всю готову модель з я бачимо використанням. Тож Питонув попросив порахувати, тому що він просто це все робити не може. Ну, далі я його пробував рахувати, пробував писати всяке це. Але загалом історія така, що використовуючи план полігон, можна брати і не на акції, облігації, криптовалюти, Форекс і так далі. Просто використовуючи чат GPT, тобто всі дані будуть в режимі реального часу і на той період, який нам необхідний. Але крім цього всього, ChatGPT вміє малювати різні майндмапи або ті самі воронки, що я його попросив. Я хочу створити маркетингову воронку для мого проєкту, допоможи мені це зробити. Мій проєкт це освітня платформа, ціліва аудиторія, Україна і так далі. А, відповідно, він мені це все розписав, а, а далі пише: я можу створити діаграму для воронки. Давай створюю. Відповідно, для цього ми використовуємо плагін ShowMe. А, цей плагін, як бачите. Дає можливість побудувати діаграму будь якою виду, це не тільки для маркетингу, але й для будь-чого іншого, просто використовуючи один цей плагін. Пишемо йому, що ми хочемо, він нам це все візуалізує, і бачите, воно виглядає в такому виді. Ми можемо навіть це все редагувати, просто натиснувши на кнопочку, і далі ми вже можемо все міняти так, як нам необхідно. Тому, класна штука, якою також можна користуватися, шоу називається цей плагін. Наступний крутий же. Крутіший плагін називається Куперт, а він дає можливість шукати купони на знижку на будь-який інтернет-сайт. Я його попросив знайти купон на знижку для GoDaddy, це доменний сервіс, і він мені накидав декілька купонів, написав навіть акцент рейт, який може бути. Ну, навіть є 28%, то використовуючи той чи інший купон. Тому можна його деколи так попроганяти, знайти якийсь прикольний купон, чи отримати знижку, там, відсотків, пару відсотків, або а, отримати якісь додаткові плюшки, використовуючи його. Чом, чом би ним не користуватися, якщо таке можливо. А, далі. Для роботи з інвестиційними портфелями. От, наприклад, ви хочете собі подавати якийсь інвестпортфель для американських цінних паперів, і у вас є певна сума коштів, ви хочете у кожного місяця допоповнюватись. І, наприклад, я йому написав: я хочу тисячу доларів в місяць пасивного доходу. Яке мені портфоліо треба скласти, і як, мені, як мені, власне, отримувати цей пасивний інком. Відповідно, він мені розписав повністю все, що необхідно зробити. Далі написав, що можемо використати портфоліо Pilot власне, так і називається наш. Плагін, його також треба підключити спочатку, перед тим як з ним спілкуватися. Відповідно, цей плагін зразу мене попросив, що напишіть, який у вас риск толеранс. Зразу приклади написав, я йому казав, що в мене може, і далі попросив сказати, який у нас горизонт інвестування. Я написав, що мій term І відповідно після цього він використавши цей плагін, підібрав мені портфель, попросив 100% укластися в один etf фонд. Ну, в принципі, Насправді фонд досить, досить нормальний, але я би насправді при такому класі трохи щось інше. Очікуваний дохід 7,7% річних, я бачите, і показав мені, що якщо я хочу отримувати е, одну тисячу доларів в місяць, мені треба накопичити 240 тисяч доларів і вкластися в такий портфель і кожного місяця Я зможу знімати по тисячу доларів. Ну, в принципі, окей, я би нормально. Якщо ви не знаєте, як створити, як вибрати, визначити ваш риск-профіль, можна це попросити чат GPT, тобто йому так і написати, як мені визначити мій риск-профіль, і можна навіть скинути йому оцю надпис для того, щоб він вам розписав, ви відповіли на запитання, і після цього він сам підбере ваш ризик-профіль, і ви вже можете далі відповідати даному чату GPT. Тобто, Бачите, чат, він, в принципі, такий багатогранний, і про те, як користуватися саме чатом GPT для інвестицій, я записував в інших відео, які я рекомендую вам переглянути. Ну і в першій частині в нас теж дуже багато є про плагіни. І ще одна класна штука, яка називається World News. Вона підбирає останні новини на ту тематику, яка вас цікавить. От мене, мене цікаві стеля Держборгу, криптовалюти, акції. І якщо ми бачимо, що останні новини по Держборгу, от бачимо, останні 5 новин написав. Далі, останні новини на тему криптовалют. Тож все чітко написав, при тому, що дійсно це останні новини, тому що дані от про те, що домовилися про стелю Держборгу, вийшли буквально от за пару годин. До того, як я записую це відео, тому що тому це дійсно актуальні, класні дані. І така сама сама історія про акції. Тобто, ми бачимо, вся інформація у нас є, швидко зібрана. Він, якщо з ним спілкуватися англійською мовою, навіть дає посилання. Якщо він посилання не дав, можна його попросити, що напиши мені посилання, звідки ти взяв ці дані і ми зможемо навіть перейти, переглянути це і пересвідчити, що дійсно дані правильні. Тому. тому Uh, Як бачимо, ми можемо використовувати всі ці плагіни і навіть більше ми ще uh, говоримо в нашій спільноті. Долучайтеся в неї за посиланням в описі до цього відео. До речі, кожного місяця ми в спільноті проводимо онлайн і офлайн також івенти. От, наприклад, наступний наш івент буде 31 травня в 18.00 на тему практичного стання штучного інтелекту для роботи. Розробки і заробітку також посилання буде в описі до цього відео, але ви час від часу заходіть на сайт івенти Льотного Глобал, і також долучайтесь до ком'юніті, тому що там ми показуємо всі наші івенти, все, що ми організовуємо, і відповідно ви зможете до цього всього долучитися. Ну а для того щоб стати справжнім power юзером в. Використання штучного інтелекту Рекомендую долучитися до нашого тесного курсу практичного ростання штучного інтелекту. І повірте мені, після цього курсу ви мало того, що будете знати, як користуватися основними сервісами штучного інтелекту, але дізнаєтеся як використовувати його в рекрутингу, маркетингу, малому бізнесі, діловодстві. Написанні контенту, імейлів, інвестиціях в веб-3 децентралізації, також інформація про те, як користуватися Python, для того, щоб написати те, що ви хочете, і швидко його інтегрувати, використовуючи різні low-code платформи. Ну, першому ми це розбираємо low-code платформу uBoss. Тому інтегруйтеся, долучайтеся і пам'ятайте, що якщо ви зараз вивчите сучний інтернет, то вже через рік ви будете на декілька голів навіть. Переду всіх ваших конкурентів на зв'язку був Михайло Пацин. Долучайтеся до нашого ком'юніті за посиланням в описі до цього відео і будьте успішними!